Кризовий енергетичний штаб зібрав сьогодні прем'єр Яценюк. Каже, ситуація катастрофічна і з газом, і з вугіллям. А до зими, як відомо, слід готуватися влітку. Глава уряду закликав правоохоронців порушувати кримінальні провадження проти неплатників за енергоресурси. Окрім того, прем'єр вимагав від профільного міністерства негайно подати на розгляд уряду енергетичний баланс, оскільки потрібна точна картина запасів для забезпечення опалювального сезону. Всі акценти енергетичного штабу в репортажі Василя Сафінюка. Готуй сани влітку. На засідання антикризового енергетичного штабу урядовці, експерти та представники енергогенеруючих компаній активно обговорювали, як Україна готується до зими. Міністр енергетики запевнив, нині запасів вугілля вистачає, і якщо виділяти достатньо грошей та вчасно закуповувати його, то опалювальний сезон пройдемо без проблем. Щоправда, як і торік, пояснив Володимир Демчишин, вугілля доведеться купувати за кордоном в далекій Південній Африці і США. Адже шахти, які добувають антрацит, переважно на непідконтрольній території Донбасу. Крім того, також очікую, що буде завозитись вугілля із Росії. Це також певний фактор ризику, але в рамках підготовки до опалювального сезону я не бачу іншої можливості, як купляти вугілля у всіх поставщиків, яких ми можемо це зробити. Із газом ситуація трохи краща. У підземних сховищах вже 13 мільярдів кубів. Та для спокійного зимового сезону потрібно ще 6. Тому новий раунд перемовин із «Газпромом» потрібно починати якомога швидше. Керівник «Нафтогазу» переконаний, угода повинна бути трьохсторонньою. Окрім України і Росії, необхідна участь і Європейського Союзу. А ще цей документ має бути щонайменше до кінця опалювального сезону і базуватися на справедливій ціні. Перевагою цього року є те, що в нас є достатньо великі можливості по імпорту газу Європейського Союзу. Це означає, що будь-яка пропозиція російської сторони, яка не буде конкурентною, нам не буде цікава. Ми знаємо, з чим порівнювати, ми розуміємо, скільки повинен коштувати газ для України. Прем'єр же доручив правоохоронцям розібратися із чиновниками, які замість допомоги людям фактично саботують оформлення субсидій. Таких посадовців місцевої влади Арсеній Яценюк назвав у Сумській та Харківській областях. Це йде політична диверсія проти громадян країни. Бюджет виділив мільярди на те, щоб в кожну сім'ю, яка цього потребує, відправити відповідну суму субсидій. Тому я звернувся до правоохоронних органів невідкладно розпочати кримінальні провадження щодо бездіяльності працівників органів місцевого самоврядування по оформленню субсидій і фактичному пограбуванню громадян країни. На засіданні штабу також повідомили, що міжнародні експерти спільно з українськими фахівцями підготували звіт про реальну ситуацію в енергетиці країни. Тож прем'єр сподівається, що він буде в основі плану заходів, які уряд затвердить вже на найближчому засіданні. Крім цього, створять і міжвідомчу групу, яка готуватиме Україну до осінньо-зимового періоду. Василь Сафінюк, Дмитро Матвієнко, Факти, ICTV.